Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 вересня. Сьогодні у випуску. У Сумах відкрили нову амбулаторію сімейної медицини. Вибух газу. Спроба суїциду сумчанина ледь не коштувала життя його рятувальникам. Із зони АТО до стін вишу. В Сумському аграрному університеті пропонують соціальну адаптацію учасників бойових дій. Лікуватися в Сумах стало зручніше. В районі Баранівки на Доватора відкрили нову амбулаторію сімейної медицини. Відтепер медичну допомогу тамтешні мешканці отримуватимуть на місці. Зводити ці стіни почали ще 10 років тому, та довести справу до кінця змогли лише зараз. Весь цей час жителі Баранівки чекали відкриття власної амбулаторії. Відтепер більше 5 тисяч людей отримуватимуть медичну допомогу під боком. По второму поліклініку їздили, і далі було цього, а тепер просто дуже раді. У мене сахарний діабет. І я тут, може, інсулін буду отримати. Хорошо, красиво зроблено. Все, будемо тепер близько ходити по пелюрі. Приймати пацієнтів уже почали. В амбулаторії працює маніпуляційний кабінет, електрокардіограф, аптека. Ще в 2005-му на будівництво будівлі виділили 4,5 мільйони гривень. Аби оживити завмерлі стіни, знадобилося ще майже 400 тисяч. Виділено 370 тисяч гривень і проведені внутрішні роботи, заміна дверей, упорядкування території. І ми маємо логічне завершення. Вже амбулаторія почала працювати, є тут пацієнти, є лікарі, є медичні сестри. На сьогоднішній день в даному закладі працює 2 лікаря загальної практики сімейної медицини, посад 4. І так сумським медикам додалося вакансій. Більше того, на молоду пару сімейних лікарів чекає двокімнатна квартира у цьому ж приміщенні. Мер, у свою чергу, обіцяє вирішити транспортне питання. По-перше, треба виділити сюди автомобіль швидкої допомоги. По-друге, треба також сімейним лікарям легкової автомобілі. Ми сьогодні також це розглядали. Я думаю, що ми розглянемо з гаражу міської ради, буде якийсь невеличкий автомобіль, але виділений, щоб могли все ж таки по приватному сектору віддалені місця проїхати на автомобілі. На другому поверсі відділення розмістили денний стаціонар на 6 ліжок. Втім, щоб всі можливості закладу працювали на повну потужність, треба час, спеціалісти і знову-таки кошти. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах школярі більше не навчатимуться по суботах. Про це на останній апаратній нараді повідомив міський голова. За його словами, таке рішення було прийнято на місцевому рівні. Це була остання субота, коли навчалися наші діти в суботу. З наступної суботи у нас ми повертаємо п'ятидневку нашим місцевим рішенням. Я думаю, це буде правильно, хай діти відпочивають. Якщо буде складно, ми тоді знайдемо можливості. Ми працювали це питання з керівником галузі. Я думаю, що є шляхи вирішення таким чином, щоб діти все ж таки і на програму не встигали вивчити. Трошки підкоригуємо, може, її, але щоб вони суботу-неділю відпочивали вдома. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» на з'їзді затвердила передвиборчий список та погодила кандидатури мажоритарників на позачергові парламентські вибори 26 жовтня. Попри тотальний тиск і вимоги приєднатися до опозиційного блоку, політсила, за словами лідера, йде на вибори самостійно і готова запропонувати виборцям конкретний план економічного і соціального порятунку України. З'їзд партії «Сильна Українця» розпочинають в присутності більше як 400 делегатів. Після процедурних моментів до головного. На порядку денному три питання – затвердження передвиборчої програми, погодження кандидатур мажоритарників та партійного списку кандидатів на позачергові парламентські вибори 26 жовтня. Новина номер один для партійців «Сильна Україна» йде на вибори самостійно. Ні в які блоки ми не підемо. Ми підемо під прапорами «Сильної України» і крапка. Ми об'єднувались уже раз. На одній і тій ж політичні граблі ставати ми не будемо. Раз об'єдналися, помилилися, вибачились і давайте без комплексів працювати далі. Нас з вами принуждали к миру,
принуждали к тому, чтобы мы не шли самостоятельно, к тому, чтобы мы объединялись с различными партиями. Иначе нас не пустят на центральные каналы, иначе нас не будет видеть избиратель, нас не будет слышать страна Украина, а это значит, вы уйдете в небытие. Не дождетесь, уважаемые товарищи. Йдучи на парламентські вибори, партія Сергія Тігіпка пропонує програму виходу з кризи. Її презентує делегатам з'їзду лідер. Мета сильних українців проста і зрозуміла – відновити економіку країни і соціальні стандарти громадян. Та передусім – домогтися міцного миру. В этой ситуации, когда очень тяжело, надо думать об объединении. Надо думать, каким образом вместе выходить из ситуации. Не раскачивать лодку, а пробовать грести в одном направлении. Задача не в том, чтобы выиграть войну, а задача в том, чтобы выиграть мир. Міцний мир неможливий без проведення регіоналізації управління, переконаний Сергій Тігіпко, яка передбачає збільшення повноважень місцевих органів влади від кадрових призначень до розпорядження бюджетними коштами, що збираються на території. Та секрет побудови сильної, заможної і єдиної країни, впевнений Сергій Тігіпко, доволі простий. Він у економічному благополуччі. Якщо сьогодні не буде змінена економічна політика, ми отримаємо колосальну економічну кризу, переконаний лідер сильних українців. Учасники з'їзду дещо відтермінували у часі затвердження партійного списку на позачергові парламентські вибори. Говорять, причини об'єктивні. Я не збираюсь ховати списки тих людей, кого партія «Сильна Україна» буде висувати у Верховну Раду. Дуже уважно бюро розглядає кожну кандидатуру. Не хотілося б, щоб туди попали люди, заплямовані корупцією в першу чергу, якимись іншими поганими справами. Натомість списки кандидатів-мажоритарників, складені в регіонах, партійці погодили швидко. 115 претендентів в цілому по Україні. На Сумщині кандидати в 5 округах. Сумська область. Науменко Сергій Іванович, 157-й. Кідіменко Петро Петрович, 158-й, Нагорний Сергій Павлович, 159-й, Скляров Михайло Миколаївич, 161-й, Дяченко Петро Миколаївич, 162-й. Це ті люди, які, по-перше, не були ніколи в парламенті. Я вважаю, що це найголовніше, тому що сьогодні і громада, і народ, і Сумщина, і взагалі держава потребує і наполягає на тому, щоб були нові обличчя в парламенті, ті люди, які будуть дійсно працювати на державу, які мають свій професійний досвід. Партійний список на позачергові вибори до Верховної Ради сильних українців затвердили на другому засіданні з'їзду. В ньому всього 204 претенденти на місця в парламенті. Список очолив лідер партії Сергій Тігіпко. В першу п'ятірку також увійшли Валерій Хорошковський, нардеп Світлана Фабрикант, керівник Запорізької організації партії Андрій Гамов та банкір Ігор Мазепа. Крім цього, в списку партії голова Федерації баскетболу України Олександр Волков та екс-генпрокурор Святослав Піскун. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Список «Батьківщини» вперше за часи участі у виборах очолила не лідер партії Юлія Тимошенко. Номером один вона поступилася людині, яка є символом боротьби за Україну – льотчиці Надії Савченко. Крім того, перша десятка виборного списку складається практично з нових облич – молодих людей з європейською освітою. ВО «Батьківщина» перезавантажила себе, представила нову команду, нову програму і заявила – Україна переможе. На 13-му з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» майже 200 делегатів, дипломати європейських країн, священики, команда грузинських реформаторів. На з'їзді затверджують передвиборчу програму і кандидатів у нардепи від партії. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявляє, вони починають новий шлях. Команда змогла переосмислити всю попередню роботу, зробити висновки з усіх прорахунків, оновитися і стати сильнішою. Свою програму партії взяли весь кращий досвід світу і тепер мають з ким йти далі і що робити в боротьбі за Україну. Ми мусимо йти з вами по шляху дуже радикальних реформ. Ми можемо стати на чолі цих перетворень. Ми маємо великий досвід. Ми знаємо людей, які здатні вести ті чи інші галузі до повного реформування і до реального відродження і становлення. Ми та команда, яка можемо запропонувати Україні план повного перезавантаження. До того ж, однозначно наголошує, Україна не буде рухатися по компасах, розроблених в Кремлі. Натомість максимально посилить армію, боронитиме свою землю до кінця і повний курс на членство в НАТО і ЄС. Тут же проголошує, хто очолить виборчий список «Батьківщини». Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Надія Савченко.
Перша десятка виборного списку складається практично з нових облич – молодих людей з європейською освітою. Кожного особисто представляє Юлія Тимошенко. Решту називають поіменно. За партійним списком – мажоритарники від «Батьківщини». Від Сумщини – 6 кандидатів в нардепи – Володимир Шилов, Микола Полілуй, Віктор Лисенко, Віктор Тимошенко, Сергій Гресь, Владислав Бухарєв. Всі також кандидують вперше. «Батьківщина живе з часом. Це нове обличчя, це вимога суспільного життя, це є те, що буде рухати нас вперед. І я хочу також само, щоб Сумщина рухалася вперед. Тому ми разом з командою нових облич готові працювати, готові робити все необхідне, щоб люди нам вірили. І саме головне, що Сумщина, вона повинна бути об'єднана вірою і довірою. Дуже хочу вірити, що і цього разу ми зробили правильний вибір, що ми знайшли правильних людей, які працюватимуть в команді на цих виборах, і вони отримують належну підтримку. Партійці підкреслюють, провели повну внутрішню люстрацію. Кожен в Батьківщині усвідомлює високу ступінь власної відповідальності за надану довіру. Я хочу, щоб ви знали, що жоден член партії «Батьківщина» не має індульгенції творити беззаконня, приймати участь в корупції. Нема, незалежно від посади і номера в списку. Ми будемо карати це просто смертельно. Лідер «Батьківщини» в Сумській області Олександр Лисенко по завершенні 13-го партійного з'їзду висловлюється коротко. Для себе ще раз зрозумів. Одне єдине те, що я у 2006 році зробив правильний вибір, коли вступив в партію «Батьківщина». «Батьківщина» оновлена і перезавантажена, почала новий шлях. З абсолютною вірою Україна переможе. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Цієї осені на Сумщині знову подорожчає хліб. Про це повідомив очільник обласного департаменту агропромислового розвитку. За його словами, підвищення ціни обумовлене здорожчанням енергоносіїв та палива, а також низькою якістю зерна. Більше коштуватиме і цукор, а ось картопля та овочі мають залишитися зі старими цінниками. Аграрний фонд уклав договори щодо постачання борошна із 8 хлібопекарськими підприємствами Сумщини. Але з 1 вересня ціни на нього підвищилися. Очільник регіонального відділення фонду Олексій Мотренко зазначає, розцінки змінилися через дорожчання продуктового зерна. Пшениця в цьому році добра, але якість в зв'язку з погодними умовами погіршилася. Тому продовольчі зерна на сьогоднішній день у відсотках – це десь 35 на 65. 35 – це продовольчі зерна, 65 – це фуражне зерно. Подорожчання борошна, ми вчора розмовляли, якщо перекрасимо підприємствами, десь буде 12-15%. Хлібопекарі області будуть підвищувати ціну на свою продукцію з наступного місяця, констатує директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко. Мешканців області просить поставитися до цього із розумінням. Раніше 1 жовтня ціна на хліб, ми вважаємо і просили їх, щоб ціна на хліб залишалася на тому рівні, якому вона зараз є. З 1 жовтня я вважаю, що будуть зміни. І це дійсно так. Коли підняли ціни у 2 рази на всі енергоносії і на паливо, а ми сьогодні хліб піднімаємо тільки на 5-10%, це складно, але ситуація така, яка вона дійсно на сьогоднішній день є. Подорожчає цукор. Володимир Івченко зазначив, що за кілограм солодкого піску доведеться платити від 12 до 14 гривень. Це пов'язано з тим, що він збитковий як для виробників, так і для переробників. Що стосується картоплі та овочів, то значних цінових коливань не очікується. Більше того, ці товари є та будуть одним із найдешевших в Україні. Сумська область із 32 позицій на сьогодні в порівнянні з Україною, у нас ціни нижчі по 24 позиціях. В тому числі у нас на сьогодні ціни найнижчі по картоплі, по капусті, по морпі, по буряку і суттєво. Сьогодні достатньо цієї продукції і на ринках, і у населення. Тобто, якщо і буде подорожчання, то воно не так суттєво буде, як в Україні. Я думаю, що ми ті позиції, які ми маємо, ми будемо і залишати за собою. За інформацією агродепартаменту, на сьогоднішній день вже завершено збір ранніх зернових культур і розпочато збір пізніх. Очільник відомства наголошує, продовольчу безпеку Сумщини буде забезпечено. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ.
Сумчанин вирішив коротити собі віку, включивши у квартирі газ. Разом з винуватцем трагедії до опікового відділення лікарні доставили двох міліціонерів та пожежників, що намагалися попередити нещастя. Близько опівдня на телефон чергового міліції зателефонував чоловік і повідомив, що збирається закінчити життя самогубством, тому відкрив на кухні газ і збирається його підірвати. На місце були направлені в екстреному порядку сотрудники міліції, МЧС, скора допомога, газова служба. На момент прибуття сотрудника міліції на місце останній ще знаходився в квартирі, вів переговори по мобільному телефону з дежурною частиною, яка всячески намагалася його відговорити, завершити якісь протиправні дії. Поки міліціонери намагалися відмовити чоловіка від фатальних намірів, рятувальники спробували виламати двері. Саме у цей час і пролунав потужний вибух. Взрывом были причины телесные повреждения сотрудника милиции, которые пытались предотвратить данный взрыв, а также были причины телесные повреждения сотрудникам МЧС, которые в этот момент пытались вскрыть двери. Звук вибуху було чутно за декілька кварталів. Чую так баба! Думаю, що там воно таке? Угу. Вже думала, що Росія взорвалась. Я подумала, що це війна. А я подумала, кінець світу. А я подумала, що гроза і спугалася, потім слышу стекла і... Моя бабушка думала, що це росіяни бомблять уже. У квартирі зловмисника суцільні руїни. Деякі стіни зруйновані вщент, інші дали тріщини. Шибки повибивало навіть у сусідів. Чоловік і раніше не відрізнявся відмінною поведінкою. Про його минуле і теперішнє у дворі знають всі. Цього Вітьку знаємо як облупленого. Він недавно прийшов з тюрми. Він сидів за подріз. Сусіда він подрізав. Давали йому 6 років, але він відсидів 4,5. Він як трезвий було, нічого. А як вип'є, дурак з дурака, звідні за вираження. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. За матеріалами сектора зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ. З просвітницькою місією на Сумщину – позбутися позаблокового статусу, подолати в суспільстві стереотипи, які склались про НАТО, та головне – відновити роботу з Північно-Атлантичним альянсом. Про це сьогодні на прес-конференції говорили представники Міжнародної організації в Україні. Північно-Атлантичний альянс – військово-політичний союз держав Північної Америки і Європи, головна роль якого – забезпечення свободи і безпеки його країн-членів. Батьківщина, переконані представники міжнародних організацій, буде вразливою, доки не матиме статусу союзника НАТО. Сьогодні ми приїхали розповісти і вам, і студентам про нові кроки, які нам треба зробити після саміту, ті підказки, які нам дали, що нам треба робити, як нам треба захищати свою країну. Все в наших руках. А потім уже після того, як побачать, що ми хочемо дійсно бути незалежні, ми боремося за свою незалежність, за свою країну, нам допоможуть. Втім, навіть у цій системі є слабкі місця в механізмі. Деякі, на жаль, члени НАТО досить такі прохолодно ставляться до ідеї ширшої військової ізоляції Росії і допомоги тим країнам, які страждають від її агресії. І ми зараз в Україні маємо насамперед продемонструвати те, що ми самі можемо себе захистити, але ми даємо сигнал нашим західним партнерам, що не тільки ми можемо постраждати від того, що зараз робить Путін. На часі повернення довіри до України власними силами, бо, говорять, попередня влада навмисно гальмувала процес атлантичної євроінтеграції держави. Всі розуміють, наскільки Україна пронизана цією п'ятою проросійською колоною. Тому до того, як ми знищимо ворожу агентуру всередині України, я думаю, що вести розмову про якусь дієву євроатлантичну інтеграцію зарано. Тому мусимо розбудовувати власну армію, мусимо допомагати українському війську, мусимо допомагати контррозвідці і СБУ виявляти і притягати до відповідальності тих, хто працює на сусідню державу. Другим кроком має стати звільнення від радянських стереотипів, проведення ребрендінгу терміну НАТО. А ще? Для того, щоб нам вступити як в НАТО, так і в Євросоюз, в першу чергу нам треба подолати не тільки Путіна, але й корупційну складову середини нашої держави. Втім, мани небесної чекати не варто. На цьому робить акцент нардеп Олег Медуниця.
Після настання факту російської агресії в нас немає іншого вибору, як шукати собі союзників на Заході і змінювати позаблоковий статус України і інтегруватися в євроатлантичні безпекові структури. Учасники міжнародної конференції згодні в одному – питання зняття позаблокового статусу України не підіймали б, якщо виконувався, бодай, Будапештський меморандум. Чи зможуть переконати в цьому українців – покаже час. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Із зони АТО до стін вишу. Так, в Сумському аграрному університеті бачать соціальну адаптацію учасників бойових дій. Керівництво СНАУ пропонує ухвалити закон, який буде забезпечувати реалізацію соціальної освітньої програми реабілітації військовослужбовців. Володимир Ладика переконаний, згодом ідею СНАУ підтримують інші навчальні заклади, представники законодавчої та виконавчої влади. Покоління, скалічене війною, повернеться із зони АТО. Душевні та фізичні рани будуть загоюватися ще довго. Про це, напевно, знає Віктор Сергієнко. Теперішній ВО директора Інституту заочної освіти СНАУ згадує, як після війни в Афганістані світогляд набув іншого вектору. Я закінчив училище, мав робітничу професію, тобто пішов служити в армію, прийшов, звільнився вже з тією думкою, що потрібно здобувати вищу освіту. Я думаю, що і частина тих людей, яких побула, тобто вони чисто прийдуть іншими людьми. Допомогти знайти шлях у цивільному житті – завдання суспільства, яке зобов'язане воякам незалежністю. Подбати про нинішніх учасників бойових дій, посприяти їх соціальній та професійній адаптації на законодавчому рівні пропонує Аграрний університет. Заочна або дистанційна форма навчання, на думку ректора, буде найбільш комфортною для бійців. Ми сьогодні в університеті готові активізувати свою роботу щодо пропозицій через суб'єкти законодавчої ініціативи, якими є президент, Кабінет міністрів і народні депутати, зміни відповідні до законів для того, щоб молода людина, яка повернулася, по суті, в будь-який час мала право вступити до вищого навчального закладу. На додачу, СНАУ має на меті створити благодійний фонд підтримки вояків, які мають бажання працювати саме у сільській місцевості. І я боюсь, що ми можемо десь попасти в таку ситуацію, що людина не зможе без підтримки навчатись, навіть якщо це буде бюджет. От бюджет, а жити? За що? Я переговорив із цілою низкою керівників аграрних підприємств, і вони підтримують такий цільовий фонд. Сама ж програма передбачає утримання учасниками АТО першої спеціальності або перекваліфікації, а також професійної реабілітації внаслідок отриманих травм. В Україні розробки такої програми аналогів немає. Саму ж ідею Аграрний університет запозичив. Це спеціальна програма в Сполучених Штатах Америки, яка скерована на соціальну адаптацію. Молодих людей з синдромом війни. Коли вони приходять, їм надзвичайно важко адаптуватися в суспільстві. І ця програма якраз, не можу дати відповідь чому, але ця якраз програма йшла через аграрні професії. Володимир Ладика сподівається, що програма знайде відгук не лише у представників законодавчої та виконавчої влад, але й в серцях інших навчальних закладів. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.